Дорогі ліцеїсти, шановні вчителі та батьки, від щирого серця вітаю всіх із закінченням навчального року. Свято останнього дзвоника – це значна подія, тому що взято ще одну сходинку на шляху пізнання. Бажаю, щоб літні канікули надали змогу відпочити, загартувати себе, набратися сил перед початком нового навчального року. Нехай мелодія ліцейського дзвоника залишиться для вас солодким спогадом про дитинство, а попереду буде літо, повне добрих вчинків та радісних переживань. Бажаю кожному з вас впевнено йти життєвою дорогою, завжди досягати поставленої мети, бути справжніми патріотами, які творять нову історію, де чисте і світле майбутнє. У цей святковий день хочеться висловити слова щирої вдячності усім учителям за самовіддану і натхненну працю, за любов до своїх учнів. Бажаю всім міцного здоров'я та особистого щастя, миру і злагоди, сімейного добробуту, здійснення усіх мрій і нових перемог. Зі святом останнього дзвоника! Шановні колеги, дорогі діти, сьогодні ми завершуємо навчальний рік. Він був непростий, важкий, але в таких умовах вчителі доклали дуже великих зусиль, щоб ви отримали якісну освіту. Весь цей навчальний рік вони плідно працювали і здобували перемоги. Наша вчителька інформатики Медведєва Світлана Валеріївна стала переможцем обласного етапу всеукраїнського конкурсу «Вчителю року» в номінації інформатики. Вчителі підготували велику кількість переможців конкурсів, олімпіад, конкурсів захистів науково-дослідницьких робіт. Я дякую всім вчителям і учням, які плідно попрацювали, які своєю працею здобувають і примножують славу ліцею. До нас прийшло велика кількість десятикласників, але всі вони додали нам якості, додали перемог. В цьому році наші діти здобули на олімпіадах рекордну кількість перемог. На міських 34, на обласних 15. В конкурсі захисті науково-дослідницьких робіт Малої академії наук України на міському рівні наші вихованці здобули 23 перемоги, на обласному 9. Ми за це завдячуємо і вчителям, 22 із них, які підготували цих переможців. Щира подяка вчителям і ліцеїстам за самовіддану працю, за успіхи в ліцеї, в здобуванні освіти. Бажаю всім вам щастя, миру, добра і успіхів. Вітаю всіх із закінченням навчального року. Рік навчальний закінчився, а це значить, що випускникам треба вибрати свій шлях у житті. Дев'ятикласникам визначитися, де продовжити здобувати освіту – у 10 класі чи в закладах передвищої фахової освіти. 11-класникам обрати заклад вищої освіти, чи по подальшому робота за обраною спеціальністю приносила тільки задоволення. 8- і 10-класникам за літо треба набратися сил, позитивних емоцій, адже наступного року вони теж будуть випускниками. Учителям збагатитися новими враженнями, позитивом, новим зарядом енергії. Так бажаю всім мирного неба, теплого літа, райдужних вражень. І нехай у вашому житті переважають жовто-сині кольори. Нехай мрії збуваються, бажання здійснюються, бо ми того варті. Бажаю вам фруктового червня в сонячних променях, ароматного липня по хвилям пригод і щасливого серпня в очікуванні великих перемог.
Втім, іменування не завада для навчання. Подолали ви цей рік, літо стало на поріг. Вас чекає сонце й друзі, ігри, пустощі й смузі. Аби не було війни. До зустрічі восени. Дорогі ліцеїсти, ми хочемо щиро привітати вас з успішним закінченням навчального року. Ми сподіваємося, що ви отримали гарні оцінки, вивчили багато нового та цікавого. Насамкінець хочемо побажати вам гарного відпочинку. Багато радісних та щасливих моментів. А найголовніше – миру. Бажаю вам усім, щоб в нашій Україні якнайшвидше настав мир. Шановні ліцеїсти, нехай відлуння цього останнього дзвінка для вас залишиться спогадом про безтурботне, щасливе дитинство. Ви вирушаєте у самостійне доросле життя. Бажаємо, щоб цей шлях був щасливий, сповнений гарними подіями і здобутками. Віримо, що ви реалізуєте власні здібності, таланти, побудуєте успішну долю, будете гідними творцями свого життя. Адже ви – надія нашої країни, люди, від яких залежить, якою в майбутньому стане Україна. О, вчителі, невже ви не втомилися в юній душі сіяти зерно? Для цього ви на світі з'явились, щоб в учнях буйно проросло воно. О, вчителі, і слів не підібрати, епітетів, метафор, порівнянь. Щоб щедрівські рядочки показати, за те, що щедро віддаєте нам. О, вчителі, прекрасного ви гідні, бо вибрали в житті свою мету. І нині я за всіх скажу, спасибі, рідні, за вашу місію подвижницьку й святу. Бажаю відправитися на зустріч літнім пригодам, гріючись промінчиками сонця, надихаючись співом птахів і насолоджуючись фруктовими садами. Передаймо вітання від учнів 9 А класу. З Германії, з Італії, з Польщі, з Германії, зі Словакії, З Польщі. з Німеччини, країни. З останнім дзвоником. Шановні вчителі та випускники. Щиро вітаємо вас зі святом останнього дзвоника. святом прощання зі школою. Бажаємо вам Гарно відпочити. Набратися духовних і фізичних сил перед початком нового етапу навчання. Шановні вчителі. Дякуємо вам за те, що вклали у своїх вихованців і душу. І знання. своєю любов'ю та невтомною працею допомагали пізнавати світ. Прищеплювати найвищі моральні цінності. Щастя всім. Добра. Міцного здоров'я. Та мирного неба над головою. Вітаю всіх з завершенням навчального року. Випускникам бажаю успішно скласти мультитест, а з усіма іншими сподіваюся зустрітися 1 вересня в ліцеї. Весна у літо переходить плавно, і світ навколо радісно цвіте. Здається, в перший клас ми йшли недавно, та відпливло дитинство золоте. Туди, де проживає казка, де розмовляють квіти і трава. Де зігріває сонечка ласка і радість та любов така жива. Дорогі ліцеїсти, шановні колеги, вітаю з закінченням навчального року і початком довгоочікуваних канікул. Попереду 3 місяці сонця, 92 дні тепла, 2208 годин свободи, 132 480 хвилин енергії, 7 мільйонів 948 тисяч 800 секунд радості. Бажаю, щоб було саме так. Усе буде добре, усе буде Україна.
передаю наступникам своїм. Вже рік минув з ліцейським товариством. Передаю їм щирі привітання на знак братерства нашого. Цей рік минув також з учителями, тому передаємо квіти вам на знак пошани нашої. Цей рік минув, але зустрінемося знову у вересні під мирним небом України. Тому що Україна переможе, бо Україна для нас понад усе. Шановні ліцеїсти, поздравляю вас з закінченням навчання. В цей непростий час бажаю вам гідності, наполегливості, здійснення ваших мрій. І хай вам щастить. Навчальний рік до фінішу добіг. От і усе, скінчилися уроки. І перед вами тисячі доріг. Де самостійно здійсните ви кроки і виберете ту, лише одну, що поведе вперед по вашій долі. Тож вибирайте сонячну, ясну, дорогу світлу у квітковім полі, яка до щастя приведе, з якої видно горизонти й далі, на ній ви не оступитесь ніде, а проживете чесно, без печалі. Вам бажаємо ми вперед йти, відчувати силу всіх прагнень, і нехай буде щастя попереду, і нехай буде багато вражень. Навчайтесь, опрацьовуйте свій досвід, тому що це найголовніше. Будьте здорові і миру вам. Вітаю всіх із закінченням навчального року. На жаль, ми закінчили його дистанційно через жахливі події на території нашої країни. Війна така пакосна штука, що все портить. Війна – це дуже погана річ. Ця війна забрала у нас всю радість весни, у декого навіть домівки, а у випускників те, на що вони чекали 11 років – випускний. Але вона не зможе забрати найголовніше – це мрії, свободу та бажання жити. Хочу побажати випускникам закінчити вузи мрії, щоб ніяка орда не заважала вашому майбутньому. Але не дивлячись ні на що, головне це здоров'я, мир і благодать. Бажаємо вам успіхів та всього вам найкращого. Любі мої ліцеїсти, ну що, нарешті вже кінець, і математики не буде. Вже не потрібен олівець, про косинець уже забудем. Не буде у класрум з'являтись злощасних тестів, Google форм. Оце вже можна розгулятись без самостійних і платформ, без теорем і їх доведень, незрозумілих запитань, без дистанційних нововведень, але із здійсненням бажань. Я вам бажаю, щоб здорові були всі ви і вся рідня, натхнення, радості, любові, кожної хвилини, кожного дня. Я вдячна батькам за вашу роботу, знаходження розв'язків, іскри в очах, за вашу безцінну турботу, за втрачений сон по ночам. Я вірю в щасливе майбутнє, у мирне і світле життя. Нехай це літо буде переможним. Крокуймо впевнено в майбуття. Все буде Україна. Шановні наші вчителі, батьки та колеги. Від колективу 10-го МА класу ми хочемо привітати вас із закінченням навчального року. На жаль, традиційних лінійок та прощальних вальсів не буде, проте ми віримо, що новий навчальний рік розпочнеться 1 вересня цього року у спокійних умовах. Бажаємо вам життя прожити без сліз, без горя, без біди. Нехай воно щасливим і мирним буде сьогодні, завтра і завжди. Шановні вчителі та діти, вітаю вас з завершенням цього складного, але дуже пам'ятного навчального року. Впевнена, що у вас все буде добре, і ми дуже скоро зустрінемось у нашому КПНЛ. Слава Україні! Героям слава! Любі вчителі, я вітаю вас з закінченням цього нелегкого, але дуже важливого для нас учбового року. Ми вдячні вам за те, що, незважаючи на всі труднощі та перешкоди, ви намагалися не залишати нас без своєї підтримки та ніколи не втрачали віри в наші сили.
В спогадах про шкільні дні назавжди залишаться онлайн-уроки через карантин або війну. Я бажаю вам міцного здоров'я, творчої наснаги і мирного українського неба над головою. Я щиро сподіваюся, що наш наступний випускний рік в ліцеї буде здоровим, мирним та веселим. Зі святом вас, дорогі вчителі! Вітаю всіх із закінченням навчального року. Я хочу побажати, щоб усі сили, які були втрачені цього року, з легкістю відновилися, а наступний навчальний рік приніс лише радість, більше перемог та позитивні результати. Ось і пролетів ще один навчальний рік. Скільки в ньому було цікавого, іноді важкого, але більше хорошого. Любі вчителі, бажаю, щоб ви завжди отримували задоволення від роботи з нами і наступного року знову нам несли світло знань, але вже у навчальному закладі. Більш за все на сьогоднішній день бажаю мирного неба над головою. Бережіть себе і близьких. Будьте здорові! Слава Україні! Любі ліцеїсти, вітаю вас з святом останнього дзвоника. Бажаю вам з користю провести ваш літній відпочинок. Бажаю ліцеїстам здоров'я, натхнення, нових ідей та гарного відпочинку. Мирного неба над головою та щоб усі мрії здійснювалися і життя було наповнене позитивом. Шановні ліцеїсти, я вам бажаю щастя, здоров'я та так, щоб ви підтримували українців та людей, які знаходяться у бойових діях. Ось і закінчується навчальний рік. Бажаю усім ліцеїстам мирного неба. Вдалих літніх канікул. Мирного неба та щасливого дитинства.